Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про щеплення. Про щеплення під час пандемії COVID-19. І взагалі, наскільки це потрібно і чому люди відмовляються робити вакцинацію. У нас в гостях сьогодні Андрій Малишко, сімейний лікар, який нам і розповість, що ж відбувається на сьогоднішній день з вакцинацією. Доброго дня, пане Андрію. Доброго дня, дуже радий бути у вас. Хочу розповісти трохи про вакцинацію. Насамперед про те, що пандемія коронавірусу нам дуже чудово показала, як швидко можуть поширюватися хвороби, якщо від них немає імунітету та немає вакцинації. Зупиняються цілі міста, зупиняються країни, зупиняється економіка. Насправді було б ще гірше, якби у світі не існувало таких вакцин, як від дифтерії, від поліоміеліту, від кору. Багато людей вважають, що їм достатньо вести здоровий спосіб життя, аби уникнути інфекційних захворювань. Насправді здоровий спосіб життя дозволяє лише підтримувати імунітет у якомусь тонусі та не дозволяє імунній системі повністю занепасти. Тільки вакцинація є безпечною та гарантованою захистом від інфекційних захворювань. Всесвітня організація охорони здоров'я вкотре наголошує, що саме планова вакцинація повинна бути пріоритетом у системах охорони здоров'я. Зараз під час карантину склалася ситуація, коли значно знизилася рівень імунізації у населення. Це виникло тому, що пацієнти та лікарі почали відкладувати на місяць, на два, до завершення карантину, до більш гарних часів планові щеплення. Насправді цього робити не можна, тому що зараз в умовах пандемії коронавірусу наша система охорони здоров'я і так дуже напружена, і їй зовсім не потрібні інші спалахи інфекційних захворювань. Зокрема, ВОЗ дуже рекомендує проводити планові щеплення згідно національного календарю щеплень, особливо у дітей до року. Також рекомендовано щеплювати від пневмококу, сезонного грипу, людей, які входять до груп ризику, та людей з ослабленим імунітетом. Потрібно розуміти, що для вироблення імунітету від деяких захворювань потрібно не одне, а кілька щеплень з певним інтервалом. У нас розроблений національний календар щеплень так, що людина отримує щеплення саме в той момент, коли щеплення їй потрібне найбільше, і вакцина саме у цей час спрацює найкраще. Також потрібно пам'ятати, що не тільки діти потребують вакцинації. Вакцинації також потребують дорослі. Безліч захворювань, які щеплюються, від яких щеплюють дорослих. Це і дифтерія, і правець, і гепатити, і вітрянка. Якщо ви загубили свій календар щеплень або ви не пам'ятаєте, чи були вам зроблені певні щеплення, ви можете звернутися до свого сімейного лікаря та отримати консультацію. Ви можете здати кров на імунітет до певних захворювань та зробити ці щеплення. Також хочу сказати, що у нашій країні існує безліч вакцин, які не входять до національного календаря щеплень, але є не менш важливими. У світі ними робляться щеплення, також не буває вакцин, які не потрібні. Всі вакцини розроблені з розрахунку ризику. Вакцинуватися потрібно усім. Існує таке поняття, як колективний імунітет. Це коли у групі населення вакциновано більше ніж 90%, і тоді залишені 10% захищені. Туди можуть входити немовлята, які ще не отримали щеплень, люди, які мають якісь протипокази до вакцинації, а також люди, у яких знижений імунітет від різних захворювань. Зараз є чудова можливість. Кожна людина може отримувати щеплення не тільки у державних закладах охорони здоров'я.
Вони також можуть щеплюватись у приватних закладах. Зараз, завдяки реформі охорони здоров'я первинної ланки, заклад міг укласти угоду з Національною службою здоров'я України та отримати доступ до вакцин, які закуплені за державні кошти. І ці заклади теж мають безоплатно щеплювати населення. Ну, також потрібно пам'ятати, що щоб зараз все ж таки пандемія, щоб вберегтися від цього, потрібно щеплюватись у запланований час. Зараз чудові засоби телекомунікації. Людина може подзвонити своєму сімейному лікарю. Людина може запитати, коли мені краще підійти, щоб у вас не було там інфекційних хворих. Записатися за електронною чергою. Зараз можливості великі. Також потрібно дотримуватись звичайних правил гігієни, потрібно мити руки, користуватися санітайзером, носити захисні маски, але щеплювання не можна переривати. Кожна людина, яка хоче захистити себе або іншу людину, яка їй дорога, потрібно робити щеплення. Скажіть, будь ласка, чи на сьогоднішній день в медицині існують якісь перспективи на те, що, наприклад, буде винайдена вакцина від COVID-19? Ну, звичайно, весь світ працює над цією вакциною. Сподіваюся, що так. Як довго її можна чекати? Чи це можливо може станеться от там сьогодні-завтра? Ну, ні, так, мабуть, перспектива не така близька. Це роки. Роки, да, про роботи. І тоді в мене питання наступне. Як тоді нам бути з цією пандемією? Наскільки вона так само може затягтися роками, а може якось мутує цей вірус, я не знаю. Ну, що буде далі, невідомо, але так, це пандемія не на сьогодні, це на тривалий час. Доки людина не навчиться контролювати за допомогою вакцини інфекцію, вона буде циркулювати. Потрібно дотримуватись правил, які усім відомі, у місцях загального доступу, користуватися ними. І все. Це все, що можна. Щеплення від грипу. Коли їх правильніше робити? Як тільки в нашу країну від сезонного грипу надходить вакцина, можна її одразу робити. Але потрібно пам'ятати, що дітям, які не були жодного разу вакциновані від грипу, потрібно 2 щеплення з інтервалом у місяць. Дорослим достатньо 1 щеплення. Ну, це приблизно, от ви говорите, коли потрапляє, як тільки потрапляє вакцина. Це, ну, який період? Це жовтень, листопад, зазвичай це так. Це, тобто, перед самим, якби, порогом, да, оцього епідемії, там, грипу і вірусних захворювань, я правильно розумію? Також треба пам'ятати, що вакцина не захищає 100% від того, що ви не захворієте. Вона захищає саме від тяжких наслідків цих захворювань. Це найголовніше. На вашу думку, чому існує стільки противників вакцинації? Ну, мабуть, цьому теж сприяло розширення негативної інформації, засоби масової інформації, багато негативного у інтернеті. Хоча зараз здебільшого противників вакцинації якось вони відгрупувалися. Існує у інтернеті багато цікавих груп, які навпаки за вакцинацію. У соціальних мережах створені цілі пабліки, де людина може будь-яке запитання задати, і їй безліч розумних людей дасть відповідь, як правильно поступити у той чи іншій ситуації. Зараз існує безліч джерел, які захищають вакцинацію, які спростовують факти, які кажуть антивакцинатори. Ну, головне, щоб люди щеплювалися. Це да. Скажіть, от зараз, ну, знову ж таки, багато різних розмов, і люди так само в інтернетах пишуть про те, що, ну, от зараз не потрібно робити ніяких вакцинацій, під час пандемії краще, по-перше, не відвідувати лікарні, по-друге, ну, це небезпечно. От ваша думка як лікаря? Ну, моя думка як лікаря, і вона збігається з тим, що нам каже Всесвітня організація охорони здоров'я, тим, що планову вакцинацію не можна відкладувати. Щеплення потрібно робити, тому що у нас виникнуть вогнища інших захворювань, з якими ще більш важко буде
справитись. Боротися. Да. Ну і не можу вас не запитати наступне про захисні маски, якщо це можливо, прокоментуйте. Uh-huh. З приводу того, що там зараз спека, наприклад, да, і людям дуже тяжко дихати. Що з цим робити? От, я розумію, що їх потрібно носити в транспорті, там, в магазинах, ну тим не менш. Дайте кілька порад, тому що я бачу, в маршрутках просто сидять люди і ну, вибачте, ну, піт тече. Ну, насправді, по ситуації на сьогодні та вчора я бачив транспорт, і там багато людей вже не користуються масками. Маски потрібно носити, їх потрібно правильно одягати. Їх потрібно одягати, не бравшись руками за саму маску. Потрібно або за резинки, або за шнурочки, якщо там є. Маска потрібна бути вдягнена на повністю покривати і ніс, рід, підборіддя. На масках є зверху скоба металева зазвичай. Вона зроблена для того, щоб маску можна було притиснути і одягти щільніше. Точно так же маску не можна знімати за сам матеріал. Потрібно знімати її за резинки. Якщо це медична маска, вона зазвичай багатошарова. Вона з синтетичних тканин. Вона маска розрахована на те, щоб людина, яка хворіє, не могла поширювати свою хворобу. Тобто, по логіці її потрібен носити людина, яка хворіє. Але вже є матеріали, які доводять, що медична маска також трохи захищає і на потрапляння інфекцій ззовні. Так. Що можна сказати про маски, які є самородними? Ну, от зараз да, дуже багато так, таких тканинних. Тканинні маски, вони менш захищають. Але теж вони працюють від поширення, від часточок слюни, з диханням, те, що виходить, застримується на масці. І потрібно прати обов'язково, проглажувати. Як часто потрібно змінювати маску? От що мене цікавить. Тобто людина проїхала в маршрутці, походила по місту, звісно, потрапляє пил, піт і так далі. І, ну, чи от, наприклад, я їду вранці на роботу, ввечері я їду з роботи, чи можу я вдягати ту саму маску? Ну, бажано за кожної можливості змінювати. Тобто, якщо ви можете на роботі її попрати, або у вас є інша маска, вдягати нову. Якщо немає такої можливості, то тканинну маску ввечері можна вже вдягти, обережно зняти. І попрати, і, да? Так. Ну, на сьогоднішній день ми бачимо, ростуть цифри з захворюваності. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Ну, перш за все, це пов'язано з тим, що у нас послаблюється карантин, люди стали більш, ну, втратили обережність, почали всюди ходити без масок, в місцях скупчення людей вже нема ніяких обмежень. Да. Цим саме. Саме з цим, да? Також росте кількість обстежень щодня, які проводяться. Це також впливає на статистику. Отже, для наших телеглядачів ще раз нагадайте правила поведінки під час пандемії. І скажіть їм щось таке, щоб вони були нарешті обережними і пам'ятали про всі заходи безпеки. Ну, хочу сказати, що за кожної можливості обов'язково мити руки. Мити руки потрібно з милом, обробляти їх антисептиками, потрібно носити з собою антисептик. Після місць громадського користування, після транспорту потрібно обробляти руки, потрібно носити маску. Якщо людина бачить, що хтось кашляє, чихає, потрібно держати дистанцію до цієї людини. 2 метри як мінімум. Старатись уникати великих скупчень людей. Ну, це є найголовніше. Якщо люди будуть цього дотримуватись, то поширення коронавірусу зменшиться. Ну і залишайтеся здоровими. Дякую вам, пане Андрію, за те, що до нас завітали, за те, що розповіли нам про вакцинацію. Наша прес-конференція підходить до кінця. Будьте здоровими, будьте щасливими, носіть маски, мийте ручки і ходіть по вулиці там, де є менше людей. Скоро зустрінемось, до побачення.